майбутнє України. У Коломиї відбувся благодійний концерт на підтримку проекту «Діти Небесної гвардії». Це ініціатива волонтерів та небайдужих коломиян. Проект діє майже рік. Основна його мета – здійснювати мрії на день народження діткам загиблих на війні коломиян. Вже протягом року даруємо дітям усмішку і щастя. Власне, така основна мета проекту «Діти Небесної гвардії». Нагадаємо, це ініціатива небайдужих коломиян. Ігор Костюк розповідає, діток, яким допомагають, є 15. 5 з них мешкають у Коломиї, решту у всіх куточках України. Цей проект передбачає допомогу діткам, батьки яких загинули на війні. Цьогоріч привітали уже 14 діток. Здебільшого малеча хоче у подарунок техніку, розповідає співкоординатор проекту «Діти Небесної гвардії» Лілія Чепіль. Переважно дітки хочуть, ну так би сказати, те, що не можуть дозволити собі купити мами їхні. Телефон, планшет, ну це трошки, знаєте, як би сказати, на час дорого. «Майбутнє України» – це концерт, організований міським палацом культури «Народний дім» спільно з вокальною студією «Star Dream». Міський палац культури «Народний дім» та вокальна естрадна студія «Star Dream» уже втретє перед Новим роком проводять такі концерти благодійні. Артисти підготували понад 15 яскравих та динамічних вокальних і хореографічних номерів. Співачка Уляна Струк каже, до концерту готувались впродовж усього року. Зараз приємно демонструвати результат нелегкої праці. Тим паче, що кошти підуть на благодійність. На Коломийщині і в Коломиї багато проходять зараз благодійних концертів і в підтримку АТО, і їх сімей, тому це класно і треба це робити. Уляна ще й ведуча цього вечора. Разом із нею на сцені святковий настрій дарує комедійний дует «Дикі гуцули». Роман Кутя каже, завжди намагається долучитись до благодійних акцій. Інколи не можуть допомогти фінансово, однак завжди вміють дарувати гарний настрій. Завжди стараємося якось допомогти. Ну, ми не можемо, наприклад, допомогти так, як люди фінансово, так? Не можемо допомогти там збудувати будинок. Ми вміємо робити свою роботу, і ми своєю роботою стараємося якось людям допомагати. Це вже не вперше в рамках проєкту «Діти Небесної гвардії» у Коломиї організовують благодійний концерт. Востаннє відбувався такий захід навесні. Загалом за рік зібрали понад 20 тисяч гривень, за які придбали подарунки дітям. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. Ти правильно своє рівні, соросою.